Один український військовий загинув минулої доби на сході країни. В нього поцілив ворожий снайпер поблизу Мар'їнки. Під час гранатометного обстрілу та лаківки на маріупольському напрямку поранено 2 бійців. Загалом зафіксовано 18 ворожих обстрілів. На Луганщині окупанти били з мінометів. Практично на всі обстріли українські бійці відповідали щільним вогнем. У штабі АТО повідомляють, що Росія з усіх сил намагається приховати втрати у лавах своїх військових на Донбасі. Командування так званої 3-ї окремої мотострілецької бригади, яка окупувала Горлівку, цинічно намагалась приховати загибель своїх бойовиків, які підірвалися на міні під час диверсійних дій. За рішенням керівництва бригади, тіла загиблих переодягнули у цивільний одяг та залишили у лісосмузі неподалік від лінії зіткнення.